Харків, Миколаїв, Київ, а тепер і Вінниця презентувала городянам виставку фотографій кореспондента Los Angeles Times Сергія Лойка «Пекельний аеропорт». В галереї «Art Shake» відбулось знайомство вінничан не тільки з роботами, а й з їх героями – звичайними миколаївськими хлопцями, які протягом 10 днів боронили Донецький аеропорт. Росіяни і підконтрольні їм сепаратисти, які намагалися захопити аеропорт, мали б вдавитись, якщо б дізнались, хто боронив повітряні брами Донецька. Оператор заводського обладнання, музикант, електрик, вантажник – хлопці, які теоретичні знання отримували на полігонах, знання практичні вимушені були отримувати набагато швидше і вже в бойових умовах. Адже від цього залежало життя не тільки їх, а й тих, хто поруч. Це сім'я. Які б вони ні були, це ваша сім'я. Понимаете, там в аэропорту нет фальши, там нет масок. Там люди друг другу доверяют на 1000% из 100. Потому что на доверии жизни, понимаете? Ідея відкрити виставку виникла у вінницьких волонтерів, до яких нещодавно приєднався і колишній боєць 79-ї Миколаївської окремої аеромобільної бригади Євген Ісаєв. Він служив разом з тими хлопцями, які боронили аеропорт. Втім, сам там не встиг побувати. Його було важко поранено влітку минулого року. Ще один з організаторів – волонтер Ірина Мазур. Тривалий час з миколаївцями, учасниками оборони, вона спілкувалася виключно телефоном. Вінничани шили хутряні жилети для військових. Мы общались вот именно только по телефону. Хотя я от ребят, вот Женя Исаев у нас здесь, я каждую их фамилию слышала, каждую историю про каждого из них. Это замечательные ребята, это настоящая легенда наша, ну, это история. Они, ну, я не знаю, я их обожаю. Володимир Семишкін, Євген Решетніков – музиканти. Вони ті, кого українці називають кіборгами. Обидва протягом 10 днів були в Донецькому аеропорті, де і стали героями фотографій Сергія Лойка. І навіть тепер, коли пройшло понад півроку, коли вони вже демобілізовані, спогади про аеропорт живі, наче все було вчора. Все, як вчора. Це була робота. Просто ми робили те, що повинні були робити. Було страшно. Да особо как-то нет. Самое страшное, вот когда вот ребят теряешь, да, страшно. А так, в принципе, нет времени бояться. Какие-то больше приятные, наверное, воспоминания, потому что как-то вот, я вот не знаю, вот, попав вот в нашу бригаду, вот нигде не видел вот на таком маленьком, скажем, на такой маленькой площади такое большое количество хороших людей, вот именно хороших. Вінницькі волонтери говорять, якщо вже запросили героїв на свою землю, то зустріти мають достойно. Так протягом кількох днів хлопцям влаштовують екскурсії, прогулянки містом, зустрічі з цікавими людьми. А за два дні відбудеться аукціон. Гроші від проданих фотографій підуть на потреби вінницьких військових, які постраждали в зоні бойових дій. Марія Савицька, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини.